Софія Лемещенко – переможниця відкритого конкурсу юніорів з кулінарного мистецтва і сервісу «Best Кухар» в рамках фестивалю «Миколаїв гастрономічний». Вчиться на кухаря та бармена. Стипендіатка міського голови 2018 року. Світлана Пастушенко – викладачка спецкурсу професії ресторанного сервісу. Досвід роботи – 13 років. Підготувала багато кваліфікованих робітників, які тепер працюють на підприємствах ресторанного сервісу міста та України. Так, доброго ранку вам. Доброго. Я вас вітаю із перемогою і з нагородами. Ви сьогодні до нас завітали. Отже, конкурс. Це, наскільки я розумію, вперше в Миколаєві проводився цей конкурс, і в Миколаєві нагорода ж і залишилась. Так? Розкажіть про свої враження. Давайте спочатку враженням поділитесь, коли почули, що нагорода отримуєте ви, що ви перемогли і стали дійсно кращими юніорами-кухарями на всю Україну. Спочатку ми здивувалися дуже, бо ми не могли зрозуміти, чому не називають наші фамілії в бронзовій номінації або в срібній. І тут нас дуже так, дивиться ведучий і каже, показує жестами, що ми. І тут він починає називати наші фамілії, і ми просто, моя команда, вона стримувала емоції, але вона дуже раділа, а я просто, як це сказати, вийшла емоції наружу. Назовні. І я розплакалася, і бо дуже була рада, що все-таки перше місце, і воно залишилося у Миколаєві, і для нас це дуже велика перемога. Пані Світлана, поділіться і ви, тому що ви наставник цих дівчат цієї команди, ви їх готували. Ваші враження, коли ви почули, що от саме ваша команда отримала перемогу? Ви знаєте, перш за все, я не думала, що ми на цей конкурс даємо свою згоду, але все ж таки ми зважилися на цей конкурс. Ще хочеться сказати, що були у нас командний конкурс. Приймали участь і Сонечка, і Аня, і Кристина, ще дві дівчинки. Уровень дуже великий був, дуже. Коли ми приїхали і побачили, що інститути, коледжі, технікум, тобто і ми, училище, трошки я дуже злякалась, думаю, боже, що ж, як, справимося, не справимося. Але ви знаєте, дівчата справились в першу чергу своїми емоціями. Угу. Дуже було важко, рівень цього закладу, конкурсу був дуже великий, дуже великий. Ви знаєте, якщо б в Миколаєві частіше проводили такі конкурси, це, мабуть, дуже було добре. Наші учні набувають такі великі знання, вони обмінюються досвідом. Ви знаєте, мені дуже сподобалось. І саме головне, що завжди казали, училище – це не інститути, але ж ми показали таке, що ми можемо бути також на високому рівні. Та ви дуже круті, молодці. А що це за конкурс взагалі? Конкурс юніорів з кулінарії. І зараз боролися за звання з усієї України, приїжджали, так, юніори. Розкажіть, скільки було міст, скільки приїхали, звідки судді? От поділіться. Судді були з різних областей України, з Києва, з Херсона, з Харкова, навіть з Франції приїхав суддя. І діти приїжджали з Житомира, з Кривого Рогу. І дуже було важко, бо вони були, дуже було показано рівень і високий рівень, коли вони прикрашали страви, коли вони готували ці страви. І ми довели цим конкурсом, що ми теж не на маленькому рівні, а на рівні з цими університетами, з цими інститутами. Ваш рівень просто вже видно, його навіть можна пощупати, такий рівень. І коли нам почали озвучувати наші нагороду, тобто нагороджували людей, і коли почали казати, що з Грифілю там були люди, були ще звідки, шеф-кухарі або просто сушефи, і ми просто дуже зраділи, коли ми були на рівні з цими людьми. І ми дуже раді були. І судді, вони ходили, дивилися, була дуже,
дуже велика увага до конкурсантів, коли ходили, так. дивилися, розпитували, а ти готуєш, тебе 45 хвилин на перший конкурс, ти готуєш, і тебе розпитують, і запитують, а що це, а в чому ти маринуєш, а як це ти будеш робити, і ти не можеш зрозуміти, тобі відповідати чи проігнорувати, бо ти не встигаєш, і ти відповідаєш, і вони дивляться, щось записують, і коли на тебе дивляться дуже багато людей, це так багато хвилювань, що просто неможливо їх було стримати, бо руки трохи трусилися, бо щоки красніли. Але все одно намагалися стримуватися. А моя команда, вони, як це в командному конкурсі, вони сміялись, вони раділи, що вони приймають участь у цьому конкурсі, що ми всі разом. І вони, як це сказати, саме їх... члени журі підходять до мене і кажуть, де ви взяли такі дівчат? Такі вони у вас веселі, позитивні, такі цікаві. Це ж Миколаїв, миколаївські дівчата. Так, я спочатку не зрозуміла, думаю, може щось не так. Я ж дуже за цим наблюдаю, да, дивлюся, якщо. І ви знаєте, були такі ситуації, ну зараз це вже смішно, тоді було не зовсім, коли потрібно було сонечки вилежати салат, да, і вона захотіла викласти його в кільце, а кільця не було, і вона робила з фольги кільце і викладала салат. Також Аня захотіла зробити шоколадний фондан. І, до речі, у нас немає в стандартах для кухарів. Ми не вивчаємо ці десерти. Да. Ну, вони захотіли, вони зробили формочку також із фольги. Так, і ви знаєте, у нас все вийшло. Ну, це як професійні кухарі, дійсно, і стільки всього. Скільки було рівнів, там, можливо, перший, другий, скільки... які в цьому командному конкурсі було 3 команди. Із них у цьому училищі, потім було інститут, да, і коледж. Тобто був даже інститут, і ми якби все-таки завоювали його обійшли, золото. Так? Да. Ну, це круто. Хотілося б у вас ще запитати, можливо, що вас надихає на страву? Готувати? Ви знаєте, у кожного кухаря є свій секрет, як там приготувати щось смачне, там хтось любов, хто, можливо, якісь спеціальні спеції. От що вас надихає готувати і готувати смачно? Надихає те, що коли люди хвалять готовку, коли ти готуєш, і знаєш, що ти готуєш не просто так, а готуєш для того, щоб тебе похвалили, щоб сказали, що це дуже смачно, і щоб ти доказала всім людям, які в тобі сумнівались, що ти можеш зробити краще. І завдяки моїй команді, це мої подруги, ми все-таки, кожен раз, коли ми готуємо, ми доказуємо те, що ми, ми не дуже дорослі або щось таке, але ми можемо і ми можемо краще. І коли ми це доводимо, то люди дуже дивуються, як так, ви ж ще не дорослі такі, не в інститутах, ви не професійні кухарі, ви не готуєте на кухні у ресторанах. І ми просто кажемо, що в нас дуже гарний викладач, що в нас є майстер, в нас є, і в нас є люди завдяки яким ми це робимо? Ви знаєте, мені здається, саме головне – це їх бажання, це їх зацікавленість в їх професії, яку вони обрали. Да? І дуже хочеться мені, щоб вони і далі розвивалися, якось росли. Да? Я думаю, що ми ще їх побачимо не один раз. І це наш не останній кубок, а це перший, їх буде ще багато-багато. І я бажаю їм, щоб все у них вийшло, щоб дійсно всі їх мрії здійснилися. Буде важко, професія кухаря, вона важка сама по собі, але головне, у них є бажання. Це саме головне. Мені цікаво, коли до вас приходять, можливо, майбутні студенти, ученики, чи можна в них якось розгледіти, що вони от будуть справжніми там кухарями, от що у них от одразу якась є така, знаєте є. Знака, так? Є. Зразу приходять учні от 1 вересня, да, сідають переді мною, і я такі вже питання задаю, а чи готуєте, а що полюбляєте? І воно дуже видно, дуже видно. Вони починають такі називати, да, хтось там є такі, що я навіть ніж ще в руках не держав ні разу, а той каже, я там салати якісь роблю вдома, там маму дивую. І коли перший урок в лабораторії, також видно, це вже хватка ножа.
як держати пальчики, як щоб, ну, це сразу все видно, видно. І от моя мета – допомогти цим дітям, як би далі розвиватися, і щоб з них получились добрі, хороші кухарі. Ну, це круто. Ще хотіла вас запитати, можливо, скільки ви вже в кулінарії просто? От, чи ви з дитинства цим захоплюєтеся, от вирішили вже так професійно зайнятися? Я цим захоплююсь. Ну, в мене в сім'ї готує мама, готує тато. І моя мама, вона більше готує, як це сказати, випічку. І коли вона мене навчила готувати перший мій бісквіт, то все, це стало наше на вихідні. На вихідні, на свята, це став мій улюблений десерт, і я його часто готувала. А потім мене тато і мама почали навчати трохи готувати. Коли я була в школі, я готувала, коли приходила з дому, бо батьки приходили з роботи, і треба було щось їсти, і я готувала. А потім мені мама каже, хочеш піти на кухаря? Я кажу, хочу. І я пішла, і коли у нас була перша лабораторна робота зі Світланою Станіславівною, то ми готували вінігрет. І... Це дуже здивувало те, що ми зазвичай, ну як ми вдома робимо? Ми не слідкуємо за формою нарізки, просто ріжемо. Та можемо кубиком великим, можемо маленьким, можемо середнім. А коли ми готували перший раз в лабораторії, ми стояли з лінійками і відмірювали форми кубиків. Боже, все так, так серйозно. Все я зараз серйозно. Згадала, як я цей вдома салат готую, то там, ну дійсно, там як захотіла, так і нарізала. І там різні форми нарізки, і коли ми... використовували форми нарізки моркви, я не знала, що їх так багато. І я не знала, що можна так багато форм вигадати для капусти. Що її можна шинкувати великим кубиком, маленьким кубиком, тоненькою смужкою або широкою смужкою і шашками. І для чого це все використовується? І я не знала, що є так багато способів прожарки стейку, запечення риби, що є фарширована риба, яку знімають панчохою і фарширують нею ж. Навіть для мене зараз таке відкриття, я просто сиджу і дивуюся. Дивіться, цей кубок отримав Миколаїв. Чи дає це якась можливість, можливо, на проведення наступного року цього ж конкурсу? Чи ви поїдете із ним далі на якийсь інший всеукраїнський конкурс? Як? Цього ми не знаємо. Ми знаємо, що цей конкурс був організований вперше в Миколаєві. Він був в Житомирі, а це у нас. І як вони сказали, вони хочуть, щоб кожен рік були такі конкурси. Оце що ми знаємо. І щоб приймали учні з усіх областей і з усіх України. Так, країни, це круто. Це так, щоб стимулювати так, далі дуже на навчання цікаво, і покращення. Дякую вам, що завітали сьогодні до нас. Я вітаю вас ще раз перемогою і бажаю, щоб і далі ви не зупинялись на цьому, бо я бачу просто і вогник у ваших очах, як ви про це все розказуєте. І не просто так, щоб, знаєте, щоб воно просто дійсно захоплює те, що ви, як, що ви робите. Я нагадаю, сьогодні Софія Лемещенко, переможниця відкритого конкурсу «Best Кухар», та Світлана Пастушенко, викладачка спецкурсу професії ресторанного сервісу, були сьогодні у нас в гостях. Поділилися своїми думками, своїми враженнями від перемоги. Бажаємо вам дійсно далі, щоб у вас все вдавалося.